це дуже цікава також знімка, значить, то вона десь може бути початку, бо ця бабця, вона мене виховувала, тобто я до неї приходила замість садочка. Значить, її по чоловікові прізвище Карауш, але дівоче прізвище Постригач, вони були з того району, отут, де була ця татарська. Це бабця по лінії? Це по татовій лінії, то татового, мого тата дворідного вуйка, жінка. Так. То так було прийнято, міщанки пожичали собі, бо вони не мали строї. Я ще пам'ятаю, що бабця 1888 року народжена. То такий її, скажімо так, її така парадна знімка така робилася.